Другий день поспіль Хмельницький майдан у Жалобі. Подоляни прощаються зі своїми захисниками. Анатолій Суліма – іще один. Один із сотень патріотів, котрі, захищаючи єдність та незалежність України, віддали за неї найдорожче – власне життя. А ти ж казав, що я поїду, мамо, я не лишуся, бо там в мене друзі. Та в мене, каже, мої браті, я їх не лишу. У липні 2014-го Анатолій Суліма у складі Хмельницької автосанітарної роти добровольцем вирушив на схід. Тоді, дбаючи про безпеку не власну, а тих, хто потребував допомоги, за власний кошт придбав два колеса до швидкої. Я особисто був знайомий з Анатолієм Сулімою. Він на власні кошти особисто придбав два колеса на автомобіль санітарної роти. Цей автомобіль, яким вивозили потім поранених з поля бою. Поспілкувавшись з ним, я після цього вирішив створити благодійний фонд допомоги захисникам України. Він не лише надихав на добро, щоденно творив його, рятуючи життя. Його ж обірвалося 9 лютого під Дебальцевим. Тоді він вкотре поїхав на передову, аби вивезти з поля бою поранених. Він завжди ремонтував свій автомобіль і рвався рятувати поранених. Він багато врятував життів. Вивіз поранених сотні. І черговий раз, коли поїхав Дебальцево вивозити поранених, злочинці не зупинилися, обстріляли його швидку допомогу. Аби попрощатися із земляком-героєм, на Майдані зібралися сотні подолян. В останню путь його провели як справжнього патріота. На колінах й під вигуки герої не вмирають. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!